Вітаємо з початком нового дня. Це ранок вдома. Сподіваємося, найближчі 2,5 години будуть для вас цікавими і корисними. У студії для вас працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрьський та Лілія Ребрик. Маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чабо Бакош. Доброго ранку, Чабо. Доброго ранку, друзі. Що сьогодні у нас на сніданок? Сьогодні буде фантастика, так. Тому що будемо запікати качку цілу. Ага. А потім приготуємо шубу. Одно со скумбрією із запечених овочей. Та ти чарівник. Свята наближаються. А з матеріалів, які приготували журналісти «Ранку вдома», дізнаємося про особливості кібервійни Росії та України. Про вселі-хаб, який створили для себе та односельчан підлітки на Чернігівщині. Гості в студії розкажуть про інноваційний освітній проєкт «Колайдер», адресований саме підліткам. А наші резиденти в різних країнах повідують про американську медицину та український бізнес у Нідерландах. Також на нас чекає традиційна для середи економічна консультація від Юрія Баткалової. Отже, все необхідне для вдалого початку дня вже маємо. А починаємо, як завжди, з вдячності Збройним силам України. На календарі 20 грудня цього дня 2000 року парламент Великої Британії схвалив клонування людини, але виключно в медичних цілях. А влітку цього року світ був схвильований новиною про те, що команді вчених з Британії та США вперше в історії вдалося створити людські ембріони штучним способом. Для цього вони використовували генетичний матеріал однієї єдину стовбурової клітини. До чого призведуть подібні дослідження, покаже майбутнє, а ми зараз занурюємося в минуле разом із рубрикою «День в історії». Сьогодні 65 років від дня народження театрального діяча Миколи Петренка. Він очолював Київський академічний театр «Ляльок» 29 років. І саме за його керівництва культурний заклад отримав престижне звання академічного. Щоправда, Микола Петренко більш відомий своїм голосом, який лунав у київському метрополітені під час оголошення станцій впродовж 25 років. 20 грудня 1960-го народився відомий корейський режисер і сценарист Кім Кідук. Він зняв понад 30 фільмів та отримав чимало престижних нагород, зокрема Каннського, Венеційського та Берлінського кінофестивалів. Найвідоміші роботи режисера – «Весна, літо, осінь, зима і знову весна», «Порожній будинок», «Час та зітхання». Цього самого дня 1974 року у Львові народився український оперний співак Василь Сліпак. Майже два десятиліття він прожив у Франції, де виступав на найкращих європейських сценах. Співак був активним прихильником Євромайдану, підтримував однодумців як міг, відправляв гуманітарну допомогу, збирав гроші, влаштовував благодійні концерти. А 2015-го пішов на фронт добровольцем. Василь Сліпак загинув 2016-го від кулі снайпера. Йому був 41 рік. 1997-го відбулась прем'єра трагікомедії «Життя прекрасне». Кінострічку зняв режисер Роберто Беніньї за розповідями італійського в'язня концтабору Аушвіц Рубіно Ромео Сальмоні. Це історія про те, що навіть у найтемніші часи можна і потрібно радіти життю. Фільм отримав безліч міжнародних нагород, зокрема 3 «Оскари» та «Гран-прі» у Каннах. Сьогодні Міжнародний день солідарності людей. Це свято тих, хто в непростий час прагне зрозуміти інших і, почувши заклик про допомогу, відгукується на нього. Це велике єднання людського духу, сплетіння всіх інтересів світового співтовариства, спрямоване на досягнення гармонії у взаєминах між людьми всієї планети. Солідарність – одна з головних цінностей людства. А яким буде 20 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.